Після проведення матчів першого кола чемпіонату України гірник «Спорт» посідає сьоме місце у турнірній таблиці. У активі нашої команди 29 очок. Аби дістатись лідера чемпіонату команди «Тернопіль», комсомольчанам не вистачає лише 7 очок. Якщо наші футболісти у другому колі майстерно гратимуть, то мають шанс вперше в історії увійти до числа призерів. Могли би, звісно, вже і краще, тому що ну, багато очей вдома потеряли ми. Потом в Київщині там арбітр у нас забрав, ну, також 3 очка, там чистих 2 пенальті не поставив. Ну. Радує те, що команда виграла там останню гру 1-0, але ми створили достатньо кількість моментів. І вже, да, там зрителі огорчаються, що ну як так не можуть виграти там 3-0, ну, коли там ще взяти рік назад команду, і команда там ну, практически всегда проигрывала. Сейчас то есть, подняли как бы планку и нужно соответствовать сейчас. 18 турів першого кола для команди «Гірник Спорт» пройшли із перемінною вдачею. Здобуто 9 впевнених перемог. 2 гри завершено нічиєю. Решту матчів програно. За 18 матчів команда забила у ворота суперників 25 м'ячів. Із розгромним рахунком у першому колі наша команда переграла клуби «Енергія» з Нової Каховки та клуб «Макіїв-Вугілля». В обох матчах хет-триками відзначився лідер команди «Гірник Спорт» Ігор Кирієнко. За перше коло Ігор 13 разів влучно відправив сферу у ворота команд суперниць, а це більша половина всього гольового здобутку нашої команди. Наразі гравець очолює рейтинг кращих бомбардирів другої ліги. Він должен був по його потенціалу грати в прем'єр-лігі, старається, забиває, це дійсно, ну, така бойова одиниця у нас, як би вся команда грає на нього, і він достаточно неплохо выполняет свои обязанности. Ну, у него есть еще над чем работать. Там есть недостатки с техникой, ну, конечно же. Но я думаю, что у него потенциал есть, и он может там, в первой лиге играть спокойно. Ну, я думаю, может и в премьер-лиге. Если Ворскла присмотрится к нему, то я думаю, что такой нападающий там, не помешает. По 2 м'ячі забили Дмитро Клімаков, Віталій Петриченко та Олександр Ніколайчук. По 1 забитому голу на рахунку Віталія Горобця, Дмитра Гречки, Володимира Королькова, Владислава Ковтона, Саби Тавадзе та капітана нашої команди Артема Прощенка. Поряд із цим у першому колі комсомольчани часто і пропускали у свої ворота. Пропущених м'ячів 21. Не совсем надежно, так как мы хотим играет оборона, да, это да. Ну хотя там сколько мы 6 игр, по-моему, 6 или 7 игр сыграли на 0. Это все-таки тоже достаточно такой хороший показатель. Конечно же, хотелось бы, чтобы как вот Рома 9 игр на один мяч пропустить, но пока, видите, у нас не получается так, да. Ну, работаем на тренировках над этим. Невдачами для нашої команди завершились ігри проти команд, що входять до п'ятірки лідерів чемпіонату. Програвали з мінімальними рахунками, проте більшість із цих ігор доводилось грати у меншості через видалення. Судді нас дуже жорстко брались за нас. В кожній грі практично на 2 жовті карточки, красна, ми доігрували в 10-ром. Ну, опять-таки, это начало чемпионата было, и мы сами, наверное, создавали себе такие моменты, что зарабатывали эти желтые карточки. Но те игры, которые мы там проиграли, мы действительно поиграли в такой мужской борьбе, ну, то есть команда старалась. Програшними для нас стали і 2 принципових дербі. За сумною вдачею ми поступили з перемогою і Кременчуцькому Кременю, і команді Карлівка. Матч проти Карлівки комсомольчани також догравали без одного гравця основного складу через вилучення. Проіграли, мабуть, скоріше всього, із-за елементарних ошибок, невнимательності. Тому же Кременю, я не думаю, що по ігрі ми їм проіграли. Пропустили цей м'яч. Защитники неправильно заняли позицию, хавы пропустили эту, дали возможность сделать эту передачу, ну, вскрыли нас. Ну, да. Но опять-таки были моменты, стопроцентные там у Кириенко, забей, и
минимум сыграли бы в ничью. Но опять-таки мы же, команда только строится, поэтому Кремень ставит перед собой задачи там, повыситься в классе, там, другие команды также, но мы стремимся к этому, мы стремимся создать ну, действительно боеспособный такой коллектив. Приємно констатувати, що команда «Гірник Спорт» під керівництвом Ігоря Жабченка змогла зламати роками усталений стереотип про команду, яка завжди програє. Футболісти поступово здобувають прихильність городян, на домашніх матчах глядачів більше. Хоча й не завжди гравцям вдається тішити своїх болівальників, після фінального свистка їх завжди вітають оплесками. Виграшний рахунок у матчі не завжди головне. Варто поваги те, з якою самовідданістю грає команда. Вболівальники воліють бачити на полі комбінаційну та яскраву гру. Команда «Гірник Спорт» своїм фанатам це забезпечити може.